Вже понад 30 років на один із пляжів Франції викидає деталі пластмасових телефонів у вигляді кота Гарфілда. Ніхто не знає, звідки вони беруться. Але за минулий рік було знайдено понад 200 рудих хвостів, лап і вух. А цієї весни таємницю Гарфілда нарешті було розкрито. Коли волонтери вкотре прибирали пляж, до них підійшов місцевий мешканець Рене і розповів, звідки беруться деталі. Виявилося, що ще дитиною він знайшов контейнер з іграшками, який викинуло з корабля під час шторму. Рене вирішив нікому про це не казати, бо боявся, що міг порушити якийсь закон. Волонтери і справді знайшли між каменів напівзруйнований контейнер із телефонами. Саме їх вимивало на пляж під час приливів. Усі таємниці викриваються з часом.